Вітаю вас, шановні колеги. Сподіваюся, що я вже в ефірі. У вас вже повинно все показувати, пані Людмило, вебінар на місці. Так, видно і чути. Доброго дня. Ми сьогодні з вами зібралися. Хочу сказати, що тема у нас цікава, але, на жаль, у нас лише 40 хвилин. Тому спробуємо за ці 40 хвилин поговорити про гейміфікацію освітнього процесу або про те, як можна дітей навчати граючись. Ну, насамперед, я так зрозуміла, що мене чути і бачити, тим більше, що в мене поряд ще один ноутбук, де я себе чую, бачу, точніше, не чую. От, дозвольте представитися. Валентина Кодола, викладач історії, старший вчитель. Вчитель вищої категорії, працюю я у сільській школі в Шендерівському НВК, що на Черкащині. Маю декілька титулів, відзнак, нагород, і всі вони фактично пов'язані із інноваціями, з тим, що я досить активно запроваджую інтерактивні технології на своїх уроках. Навчаю цьому колег, проведений вже не один вебінар, і також я організувала свій освітній проєкт школа ІКТ і являюся якби тютором даного проєкту. Але говоримо ми з вами по темі, говоримо про те, що таке гра. До цієї теми і до використання гри в освітньому процесі зверталися дуже багато колег, точніше, не, ну, да, вони наші колеги, але вони фахівці, вони науковці. Розпочнемо, наприклад, ми ще з Яна Муса-Коменського, який говорив про гру, включаючи нашого корифея, педагога Василя Сухомлинського, який також надавав великого значення грі на уроці. Звісно, тоді ігри були не такі, але час на місці не стоїть, тому ми зараз більше говоримо не про якісь там настільні ігри, які носять якісь паперову основу, а ми говоримо з вами про онлайн-ігри. Вашоломко сказав так: гра – це є творчість, гра – це праця, а праця – шлях дітей до пізнання світу. Отже, гра – це не просто гра, а гра, як ми бачимо, це праця і це шлях до пізнання світу. Дійсно, що одним із пріоритетів розвитку освіти є впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, що забезпечують подальше удосконалення освітнього процесу, доступність та ефективність освіти, підготовку молодого покоління до життєдіяльності в інформаційному світі. І з цього виходить, що сучасний вчитель має якомога швидше застосовувати засоби ІКТ для навчання учнів. Вчитель вже не повинен забувати разом з тим про і вікові особливості дітей. Адже діти втомлюються від однотонної такої навчальної діяльності. Творчому викладачеві завжди хочеться спробувати зробити уроки незалежно від форми. Мається на увазі чи то дистанційне навчання, чи то змішане навчання, чи то очне навчання. Завжди творчому вчителю хочеться зробити свої уроки цікавими. І тут на допомогу прийдуть, зокрема, онлайн-ресурси, які передбачають навчання у грі. Отже, гейміфікація – новий термін. Що ж він означає? Гейміфікація – це залучення елементів гри до неігрової діяльності. Взагалі, я дуже мало сьогодні хочу говорити про теорію, лише такі невеличкі аспекти. Мені більше б хотілося сьогодні говорити з вами про якісь практичні аспекти, тому дуже мало буду говорити, як я говорю, про теорію, але більше про практику. Але без теорії вона також ми не можемо обійтися, тому ось такі, якби, загальні рекомендації, точніше значення, яке ж значення використання ігор при використанні в поточній навчальній діяльності. Ну, насамперед, це формування умінь самостійної роботи з різними джерелами інформації і вміння засвоювати і аналізувати матеріал. Далі це активація пізнавальної діяльності учнів, адже як ніщо активізує пізнавальну діяльність учнів, як не ігри. Контроль зі зворотнім зв'язком, з діагностикою помилок, поява на комп'ютері відповідних коментарів, ми бачимо відповіді дітей, по ходу ми можемо їх коментувати. Далі, якщо у вас немає звука, подивіться в налаштуваннях, або перезайдіть, або включіть собі мікрофон, звук.
Також ігри – це контроль із зворотнім зв'язком, я вже сказала. Далі – це тренування в процесі засвоєння навчального матеріалу, адже гра, ми можемо нею програтися декілька разів, можемо програтися на уроці, можемо дати це ж саме покликання своїм учням, щоб вони програлися вдома. І таким чином в ході тренування, такої невимушеного, якби невимушеної діяльності, учні засвоюють навчальний матеріал. Посилення мотивації навчання, адже кожна людина, вона якби завжди прагне до успіху. І коли, наприклад, учні грають в ігри і вони отримують якийсь успіх, звісно, це їх мотивує в навчанні. Формування культури навчальної діяльності, інформаційної культури суспільства, ігри нам дають таку можливість. Активація взаємодії інтелектуальних і емоційних функцій при спільному вирішенні дослідницьких навчальних завдань. Адже гра передбачає якісь і колективні дії, наприклад, якщо ми учням даємо якийсь квест, адже це також гра, вони граються разом в колективі, і цим самим ми з вами вирішуємо ще одну якби таку один із аспектів нашого навчання – це колективність, формування, власне, таких колективницьких почуттів у наших учнів. Які ж існують правила створення та використання онлайн-ігор? Насамперед, вчитель повинен сам ознайомитися з усіма нюансами ресурсу. Я коли, наприклад, така порада вам практична, я коли створюю ігри, я обов'язково створюю паралельно аккаунт якби учня і тестую. Я беру посилання, даю посилання як вчитель, собі як учневі, протестувала гру, побачила, що все добре, тоді тільки з цією грою я йду на урок. Перед тим, як ви на уроці якусь даєте дітям гру, обов'язково потрібно вказати чіткі правила, прокоментувати, що має бути, що вони повинні яку кнопку натиснути, які результати в них мають бути, яким чином вони перейдуть на наступний етап, скільки буде тих етапів, тобто повинна бути чітка інструкція. Також би я вам радила позбутися від вікових упереджень, тому що діти, учні, точніше, учні, учениці, вони незалежно від вікових особливостей, я вам покажу декілька світлин своїх учнів, я вам покажу також декілька відео таких коротеньких, тому що інколи наскільки на уроці цікаво, і це для вчителя цікаво, захоплює, що я просто не витримуюсь, учні собі граються, вони навіть не помічають мене, коли я роблю там якісь фото чи відео, для того, щоб потім переглянути, дійсно, просто з насолодою подивитися на оті досягнення своїх учнів. Тому граються як маленькі учні, тобто учні середніх класів, тому що я викладачка 5-11 класів, так граються і учні 9-11 класів. Також використовувати потрібно помірний рівень складнощів, адже якщо гра дуже складна, учням буде нецікаво. А якщо гра буде дуже легка, то це для них буде легко і в них буде складатися враження, що не потрібно дуже готуватися до уроку, адже буде там гра, і в мене все буде добре, там легенькі ігри. Тому над цим теж треба, цьому також треба приділяти увагу. Далі вам потрібно брати шаблони-конструктори, я вам покажу їх сьогодні багато, орієнтуючись на кінцеві цілі навчання. Що ви хочете від дітей? Чи це вже буде якесь закріплення знань? Чи ви на початковому етапі вивчення якоїсь теми, і вам потрібно виявити, тобто тут ми говоримо про формувальне оцінювання, вам на початку діяльності учнів, на початку вивчення нової теми треба перевірити, чи учні ваші хочуть, наприклад, можуть, чи учні ваші вже готові до вивчення теми, чи вони не готові, наприклад, чи вони вже цю тему опанували, можна переходити до іншої. Також використовуйте можливість створення механізмів мотивації, віртуальні нагороди і заохочення. Але я вам скажу, що, власне, коли учень, якщо ви ще маєте і інтерактивну дошку в кабінеті, а я, на щастя, її маю, от також кабінет мій обладнаний мною, я не чекала ніяких подачок від когось. У мене так сталося, що в мене в кабінеті 5 ноутбуків, 2 ноутбуки я виграла,
Три ноутбуки мною придбано, і в мене зараз в класі 5 ноутбуків. Одним користуюся я, 4 ноутбуки даю учням. І в них є свої гаджети, тому сільська школа, але в нас проблем. І також у мене роутер, телефон на роздачу. Мені інколи урок починається, коли починаємо гратися, урок починається з того: Валентина Івановна, роздайте інтернет. Я їм даю свою точку доступу, вони знають пароль, він на дості написаний. І таким чином, для того, щоб щось зробити, ну, вчитель насамперед повинен сам подбати про це. Якщо говорити про такі вже високі матерії, про дослідження, то, наприклад, ПІСА, вони досліджували учнів, ставили їм такі питання, чи погоджуються вони, там були такі якби відповіді: цілком не погоджуюся, не погоджуюся, погоджуюся, цілком погоджуюся, з таким твердженням щодо себе. Мені до вподоби працювати там, де люди змагаються між собою. Для мене важливо бути кращим, кращою за інших у виконанні завдань. Я більш стараний, старана, коли змагаюся з іншими. І результати ПІСА показали, що учні все ж таки люблять змагатися, учні люблять бути лідерами. І якби все оце там в них було багато досліджень, я на всьому зупинятися не буду, лише візьму ось таку цитату із якби вже узагальнення. Значить, що говорить ПІСА? Успішні та позитивні навчальні середовища заохочують до співпраці, а також до змагальності. Це хоча б тому, що конкуренція може бути захопливою та приємливою, а дух суперництва може покращити академічні результати. Наприклад, командні змагання, що поєднують як кооперативну, так і конкурентну поведінку, є захопливими та корисними для тих, хто в них бере участь. Ну, далі я не буду читати цю цитату, презентація вам буде в доступі. От ви зможете її дочитати. Що я хочу вам донести? Я хочу вам донести, що не лише ми, вчителі, звичайні вчителі, надаємо перевагу гейміфікації, використовуємо, точніше, гейміфікацію в освітньому процесі, а також і якби такі дослідження, це саме доводять, що дух суперництва, дух лідерства, ну, правда, вони ще говорять про те, що дівчатка гендерно менш прагнуть духу суперництва, ніж хлопчики, але я, наприклад, би не сказала. Я цього за своїх учнів не помічала. Ну і сьогодні, на жаль, не відбулася перша сесія, де мали б говорити про мобілки. Також досить актуальне питання, тому дуже коротко хочеться його зачепити. Телефони в школах заборонити, обмежити, дозволити. Я тверда прихильниця використання телефонів у школах. Чому? Тому що вони мені допомагають в освітньому процесі, вони мені абсолютно не заважають. Якщо урок цікавий, учням просто-напросто, вони поважають вчителя, учням просто-напросто нема коли займатися зайвими справами в своїх гаджетах. Вони займаються тим, що їм пропонує вчитель. І ось цікава цитата, це взято цитата із сайту НУШ. Одна із англійських вчительок говорить так: у нашої школи немає коштів на планшети і комп'ютери. Коли мої учні використовують мобільні телефони для досліджень, вони вчаться розуміти, який фантастичний інструмент для навчання вони тримають у руках. Голосові відеофайли, фотографії – усе це можна використовувати в роботі. І, напевно, ви чули, що зараз до Верховної Ради подано законопроект, в якому мова йде про заборону в школі використання мобільних телефонів, я категорично проти. Я просто не знаю, що я буду робити, коли цей законопроект одобрять, схвалять, проголосують. Ну, це, я думаю, що здоровий глузд, як завжди, переможе, і ми будемо використовувати телефони в школах у таких дійсно освітніх цілях. Скажіть мені, ось ця світлина. Телефони в руках у дітей. Це 11 клас. Ми з ними зразу розбирали флешки. Є такий ресурс Quizlet, де можна робити флеш-картки. А потім в цьому ресурсі можна зробити гру. Учні реєструються, і система автоматично їх ділить на команди. І ось вони, дивіться, система їх організувала, і там йдуть запитання, і питання появляється у всіх, але відповідь в одному гаджеті лише правильно. І ось вони дуже швидко повинні зорієнтуватися, натиснути правильну відповідь. Подивіться на ці емоції, на цей захват, на оцю невимушену емоційну атмосферу. Ну, я не знаю, що ще треба для того, щоб учням дати знання, коли вони позитивно налаштовані на урок, і в них немає якогось такої, ну, упереджень, страху, то, що перед тим, що вони щось будуть учити нове, чи вони щось не будуть знати.
Це ось мої вже малюки, шестикласники. Гра квест. Це світлини із коригуючого навчання, що було на початку вересня. Для того, щоб нагодувати мишку, ось лежить сир, учень повинен дати правильну відповідь на запитання. Мишка побігла, схопила сир. У учня є мотивація мишку нагодувати. І коли вони виходять до дошки і їм це вдається, ну, звісно, що це емоції, і на наступний урок у дитини є бажання опрацювати матеріал для того, щоб досягти успіху, ось, демонструючи себе навіть перед всім класом. І закінчується урок завжди в мене тим: Валентина Іванівна, ви нам у Viber скинете посилання на гру, тому що ну, з кожним класом групи створені. Кажу, звісно, що відправлю. Так, ну ось ще одна, подивіться на обличчя цієї дівчинки, тут якраз видно і котика цього, який сторожує сир, і мишка має його забрати. Ну, що ще треба, крім такого усміхленого, захопленого обличчя дитини на уроці? Далі ось гра – це ресурс WordWall, коли треба знайти слова по діагоналі, вертикалі і дати їм пояснення. Це вже мої старші учні, вже козаки, восьмикласники. Далі ось також восьмикласниця, та ж сама гра WordWall, ну тут вже були тестові завдання, вони там із місця підказують. Я ніколи не забороняю учням, якщо ми, наприклад, граємося, проявляти якісь емоції, там з місця підказувати, ну коли дійсно починається вже урок, якась серйозна робота, вони знають, що потрібно себе вести відповідно спокійно, тихо, а ось в таких моментах ми можемо з ними, звісно, і дещо і розслабитися. Це ось ресурс етреніки, тут є категорії, випадають ось такі картки із різними словами, і треба швидесенько ці бамбукові палички натиснути так, щоб вони вилаштувалися і слово впало в правильну категорію, теж досить цікаво. І я не буду зараз розказувати, які там навички розвиваються, я думаю, що це зрозуміло. Це і уважність, це і знання, це і швидкість, це і пам'ять, це і моторика, ну і так далі. Далі ми сьогодні з вами познайомимося, буде практична частина. Познайомлю вас з однією дуже цікавою грою, яка носить назву EduCandy. Від неї відмовитися просто неможливо. І ось також восьмикласник складає кросворд. Оці такі цукерочки тут є на сайті, ви їх побачите, радіють, підскакують успіхам цього учня. Далі ось веб-квест. Ми гралися, почали із Надюшки, закінчили, що вже весь клас був. Це була імпровізація, було не продумано, одне за одним вискакували, вийшло так, що весь клас був біля дошки. Далі ось якраз оця світлина, коли вони по черзі виходили. Потім використовуємо, звісно, Learning Apps, її всі знають, тому я її дуже мало популяризую, де можна буде знайти перелік програм, я вам їх зараз покажу, і вони є в презентації. Все по порядку. Ось також учениця 11 класу вийшла гратися в цукеркові ігри. Я не бачу, що вона, їй це не подобається, і що це не цікаво для учнів 11 класу. Також хотіла вам показати ще декілька відеофрагментів із ігор. Їх. Ну, у нас дуже мало часу, але в нас там ще 15 хвилин може бути тих, які є перерва між спікерами, тому ми можемо з вами тим часом скористуватися. Далі, що я хотіла сказати? Хотіла сказати те, що зараз я вам покажу деякі відеофрагменти ігор моїх учнів, так, щоб вас ще більше заохотити і мотивувати використовувати ігри у навчальному і в освітньому процесі. Але якщо, наприклад, відео у вас не буде демонструватися, вам потрібно буде посередині натиснути на такий значок play. От, бо, можливо, автоматично не завжди розкривається для того, щоб ви побачили. Я зараз у себе приберу звук. От, і, наприклад, ось давайте ми з вами подивимося. Гра EduCandy, яку я вам продемонструю і навчу вас, як, що це за гра і як робити завдання. І ось Максим грається. Ти так складай, щоб ти міг зробити, розумієш, щоб ти міг зробити лінію із хрестиків. І завадити комп'ютеру зробити ту же лінію. Так. Він тобі зараз заводить. Он так.
Дивись, щоб він да, щоб він не тобі. Це у нас. Ми щойно згадували цей термін. Це у нас. Бош. Бош. Ні. Бош це що? Бош це не що, а Бош це хто? Бош. Да. Це історія 6 класу. Дивіться, ми сьогодні так, ми ж сьогодні з вами вже згадували, щойно в першому. Так, і так далі. Колеги, будь ласка, мені дайте знати, плюс або мінус, чи могли ви подивитися, як учень грав у хрестики-нолики у грі Education. Так, ага, є плюси, дуже добре. Так, тепер ми з вами давайте подивимося, ось як було, що також почалося той квест, що я вам показувала, як він закінчився, як учні виграли всі, от скільки захвату і запалу було в дітей. Закрити клавіатуру. Вести. Опа, чемпіони. Так, молодці. От що ще треба вчителеві, коли діти ось мають такі успіхи. Далі імпровізовано вийшло змагання, знову з цією самою грою EduCandy. Вийшла пара учнів, тому що ж дивуся, очі горять, усім хочеться, почала викликати по парах і імпровізовано в нас ще вийшло і змагання. Практи. Так, молодці. Так, так. Все, як швидко. Так, буду демонструвати лише уривочки. Є відео, вмикайте самі. Я ж вам казала, посередині, коли демонструється на екрані відео, посередині є трикутник, натисніть на нього. Це перша пара грала. Далі вийшла друга пара. Там було 47 секунд. Ігри на інтерактивній дошці відображаються. Так, власне, це ж і є інтерактивна дошка. Але вони можуть грати з таким же успіхом у своїх телефонах. Це не спіши. Не спіши. Так, друга пара гралася, вийшла третя пара переможців. Я вам ще раз кажу, що це інтерактивна дошка. Учні можуть гратися в телефоні, можуть гратися у гаджетах. Так, отже, зрозуміли. І тепер покажу вам, є ще багато відео, але я бачу, що ми по часу не дуже встигаємо, тому хотіла вам би показати ось ще одну гру Gamy Lab, де ви побачите семикласників, які всі сидять із гаджетами. Наскільки це цікаво. Так, коротеньке таке відео було. Завершуємо. Ну і як я вам не можу продемонструвати учня 9 класу, який грав у World War, є така там гра, одна із вид ігор, це «Убий крота». Якщо дитина має середній рівень знань і просить мене, що я ще хочу грати, ну я думаю, що тут ще зайвий раз доводити, що ігри вони ефективні на уроках, я думаю, нема потреби. Бачите, як гарно так запам'ятовується, так, неправильно. Бонуси. Чекай, не спіши, вони зараз... Так, правильно. Так.
Отак, молодець. Рівень завершений. Чемпіон, далі йдемо? Я ще хочу. Ну, добре, йдемо. Так, і таким чином ми вивчили гетьманів правобережжя і лівобережжя. Ви бачили, що фактично дитина вже не помилялася вже на наступних етапах, але і хоча це не дуже і легка тема. Ось 11 клас, це знову ж таки розвіює міф про те, що учні не хочуть гратися і не люблять гратися в старших класах. Так, і так далі. Ну, бачу, що да, битва з кротиками, це, напевно, пані Тетяна пише, бо я дійшла до того, де це все можна почути, де це, про це все можна дізнатися. Є, скажімо, для мене дистанційне навчання насамперед і для моїх учнів не було великою проблемою весною, хоча дійсно хочеться навчатися в школі, не хочеться, щоб це все продовжувалося, але в нас були навики і в нас проблем не було. Я могла поділитися власним досвідом, тому весною в мене виникла така думка створити власний проект школу інформаційно-комунікаційних технологій, де здобуваю знання про ІКТ. Але ми там не лише здобуваємо знання про ІКТ, це команда однодумців, адже ми ділимося із вчителями, ділимося своїми напрацюваннями, ділимося своїми якби здобутками. І ось я вам зараз демонструю екран, сподіваюся, що його видно, от, тому що я зараз, на жаль, не бачу чату. Це група навчання в школі ІКТ наша закрита, дивіться, скільки тут робіт ми працюємо, у нас проходять вебінари в вигляді уроків, всі ті ресурси, якими я володію, я розповідаю вчителям, і для цього створена і сайт школи ІКТ, де є вся інформація. Всі посилання на ці всі ресурси будуть на останньому слайді, ви зможете подивитися, познайомитися з школою ІКТ, хто ще про неї не знає, бо я думаю, що сьогодні мої учасники школи ІКТ є. Ось інформація про школу, можна заповнити анкету і стати також учасником нашої школи. Далі, якщо вже говорити про далі про те, що я хотіла би розказати, ми говоримо про такі вже якби практичні аспекти. Була така, як на мене, неприємна суперечка у соцмережах про ігри, дуже протиречиво. Я викинула пост. Ми вивчали із учнями таку дуже важку тему – французька революція та наполеонівські війни. Ви знаєте, хто історики, знаю, що це дуже важке питання. І ми з дітьми, з цими дев'ятикласниками, той хлопчик, що ви бачили, що бив крота, ми з ними скільки всього проробили. І як мені було приємно, коли я бачила, що діти, коли вже на останньому підсумковому році, ми було ряд ігор, флеш-картки, я бачила, що в них є знання, мені було дуже з того приємно. І ось дивіться, написала мені одна колега такий коментар, нахиляюсь, бо погано бачу. А як же розвіті речі? Ну, побутує таке неправильне враження, що якщо це ігри, значить все це ігри і більш нічого на такому уроці не робиться. Абсолютно ті люди чи ті колеги, які так вважають, вони не праві. Перед вами знову екран, це мої якби історичні кейси, де ми вивчали Францію. Ми скільки проробили роботу, і перевір себе, робота з атласом, робота в картах, робота в групах, ось робота з опорними конспекти, відео на уроках. Наступна тема знову Франція, не буду все показувати, бо знову ж брак часу. Основні дати є, дивіться, періодизація, ми працювали з різноманітними завданнями. Ось вам якраз і був розвиток мовлення, бо я тій колезі написала, що я спілкуюся лише державною мовою, українською. Далі ось була така тема, скільки ми пророблені, це ще ж рахувати, що була робота тут із підручниками, і відео, і робота в групах, і історичні джерела. Ну, як можна ставити питання, а де ж розвиті речі, якщо скільки було пророблено роботи ось ще на цих уроках, а потім у нас вже була, ось якби я собі цей розділ позначила,
як контрольна робота. От, і тут зібрано було оті всі ресурси, і ступник рота наполеонівські війни були, і ось Раптівіті, гра, і флеш-картки, і все, все воно було зібрано на тому слайді, і учні його могли, ми все це опрацювали, а вже потім дійсно я перейшла до ігор. Адже ігри це дуже якби ігри це не так просто, це праця. Для того, щоб гратися і мати успіх, повинні учні добре трудитися. Ну і ось які ж ресурси. Це тренінг, я їх називала, це ума ігра, це фліпіті, це клас тул, це квізлист, едюка плей, це, наприклад, візер мі, там можна створювати ігри, це H5P, можна також створювати ігри, бамбозле, також ресурс для створення ігор, раптівіті, далі це у нас wordlearning.com, можна також створювати там ігри, конструктор тестів ігор, онлайн тестпад. От далі це Одлу. Я зараз перейду на свій демонстрацію знову свого екрану і покажу вам практично ці застосунки, які сприяють гейміфікації в освітньому процесі. Ось, наприклад, EducaPlay, так? Скажіть мені, як дитина гарно зможе, наприклад, засвоїти перший, другий, третій литовський статут та ще й устав наволоки без оцього всього. Учні виходять до дошки і вони з'єднують, наприклад, дати із ось укладення Люблінської унії так до кінця. І вони, ну, просто вони дійсно, що в них, ну, моїх дітей проблем із термінологією немає. Якщо ми візьмемо гру Одлу, ми якусь запускаємо лише один раз, створюємо банк ігор, а потім використовуємо різні оці шаблони, аркади, і діти в одну і ту саму гру, одні ті самі терміни, вони проходять декілька раз. Уявіть собі, ну, наскільки це сприяє запам'ятовуванню матеріалу. Якби в нас був час, я б запустила якусь би гру і вам, але, на жаль, в нас такого часу немає. Я бачу, що в мене залишилося 3 хвилини, ми хіба що використаємо час той, який на перерву. Я вже буду завершувати. Це ось World Wall, скільки ігор. Ми разом у школі із моїми колегами, учасниками школи ІКТ, придбали колективну підписку, бо кажуть, разом і батька гарно бити на чудовий ресурс BookWidget. Тут можна створювати ігри, можна створити інтерактивні робочі аркуші, можна створювати опитувальники, тощо багато всього. Дуже цікавий ресурс QuizWizard, коли появляється ось таке ігрове поле, на ньому фішки, учні заходять, граються. Теж супер обстановка на уроці виходить. Не буду вже вам демонструвати клас Tools, є приклади, тому що про цю гру розказували деякі спікери на вебінарах. Це новий ресурс Raptivity, ота мишка, яку ви побачили. Я їх роблю собі закладки, тому що, ну, щоб воно, звісно, не губилося, це все. І ось ту мишку можна вбити ось таким чином, граючись у такий сирний квест. Ось ви бачите цю мишку. Далі не буду показувати. Чудовий ресурс Gamey Lab. Це один із моїх останніх, які я знайшла і використовую. І що тут? Тут, звичайно, є сходження на гору. Є квест, коли учні подорожують. І найцікавішим, напевно, грою, такого я дійсно ніде не бачила, це є гонки. Коли учень їде, в нього на клавіатурі появляються, у телефоні появляються стрілочки вгору, назад, він їде вперед, і он бачите попереду куб, він має заїхати в той куб, я ось керую, і там йому має висвітлитися запитання. Ну, я поспішаю, ну, в'їхала я, у, якби кудись заїхала. От, ну і нарешті повернуся до вас, побачу, чи ви мене бачите, чисте поле, оновіть сторінку, я думаю, тому що я ось в себе, наприклад, бачу вікно, тому повинні бачити і ви. І далі, до чого ми повертаємося з вами? До того, що сьогодні я вже говорила вам про такий чудовий ресурс EduCandy. От, там, можливо, залишиться ще час у нас на... питання-відповіді, хоча я по ходу намагалася дещо розказати. От є такий ресурс чудовий, EduCandy, оті цукерки, які я вам показувала, і ми з вами познайомилися з ними. Для того, щоб зекономити час, я зробила відеозапис
цього якби ресурсу відеозапис, для того, щоб швидше ви могли побачити. Я зараз розкрию відео, я додаю звук, я можу його зупиняти. Якщо у вас будуть по ходу виникати питання, пишіть в чаті, я буду слідкувати, намагатися слідкувати за чатом і давати вам відповідь. Отже, говоримо про чудовий ресурс EduCandy. Так, тепер я вже появилася. Записи вебінару будуть, звісно. Так, ми з вами переходимо до демонстрації екрану. І продовжуємо далі дивитися відео. Скажіть мені, зараз мене чути, поставити, видно, чути, поставте плюсики. Так, добре, чудово. Працюємо далі.
працювати лише 4 англійські мови, тому що, на жаль, отже, тут йде якби зразу така загальна характеристика йде так цього ресурсу, а далі ми переходимо до самого знайомства із самим ресурсом. Є таких три види вправ, і зараз ви почуєте, які, буду дещо скорочувати. Так, я чую, що немає звуку, значить, ми тоді з вами дуже робимо це все швидко, якби проблем з цим немає, відео, чомусь, я не знаю, ми на репетиції у нас відео йшло, а тепер відео чомусь не демонструється. Давайте я зараз попробую ще раз, чи є звук, якщо його немає, але я думаю, що, напевно, тепер уже, оскільки нас час дещо піджимає, то я розкажу вам про це, якби, детально, а саме відео Edukendi, яке записано, воно буде вам у доступі. Тим колегам, які оплатять вебінар, воно буде в доступі. Дивіться, ми маємо перед собою ось цей ресурс, на нього буде посилання, я заходжу в нього, створюю свій обліковий запис, заходжу в нього. Є таке завдання, як створювати пари слів. Тут ми вводимо одну пару, тут ми вводимо іншу пару і натискаємо Create. Для того, щоб знову ж таки зекономити час, сподіваюся, мене чути, так, колеги, мене чути, поставте плюсики чи мінуси, щоб я знала, так, чудово, вертаюся до демонстрації екрану, так, і дивіться, для того, щоб швидше зекономити час, я натискаю My Activity, і ось я вам покажу пари слів, так, ну, ми розкриємо, наприклад, якусь гру, я розкриваю її в режимі редагування, і ви бачите, яким чином створюються вони, тут я пишу, наприклад, якесь слово, ну, хрещення, давайте напишемо Володимир, бо це стосується Володимир. Володимир Великий, я натискаю Add Word, додати слово. І ось у мене отак, отаким чином, скільки слів по темі, наприклад, Русь України за правління Володимира Великого Ярослава Мудрого є, я їх сюди всі додаю і натискаю додати слово. Що ж далі я роблю? Далі, фактично, воно автоматично все зберігається, і я переходжу, знову повертаюся у свій аккаунт, точніше, у моїй Activity, я беру цю вправу, яку я щойно робила, і натискаю Play. Дивіться, я можу обрати три варіанти. Перший варіант, ви їх, ну, деякі ви бачили, так, коли я демонструвала фото і відео з учнів своїх, я, наприклад, скласти слова. Натискаю я Play. Тут, щоправда, воно зразу таке маленьке підвантажується, ця гра. От ми її робимо, я натискаю play, роблю її на весь екран, і учні створюють слова. Тут, ну, на жаль, ресурс англомовний, тому, наприклад, ось я дивлюся тут якісь слова, я можу так побачити, ох, якби так ще швидко я побачила, коли от ще так спішиш. Значить, ага, ось бачу, реформа, я її натискаю,
От і мені показує цукерка, що я щось не так зробила. Ура! Цукерка радіє, що учень чи учениця зробили все правильно. А тут, як бачите, слово стає іншим забарвленням. І таким чином я шукаю слова, це дійсно високий вже рівень знання учнями термінології з даної теми. От і так ми працюємо. Закінчили, попрацювали, все, я закрила. Тепер цю ж саму гру, цю саму активіті я можу запустити вже в іншому варіанті. Ну, говорила я, що ясно, що якби це було відео, було б швидше. Це, наприклад, ось треба слово вгадати. Я натискаю play. Якщо я натискаю правильно, то цукерка радіє і залишається на місці. Якщо я натискаю неправильно, то шматочок оцей шоколада цього з'їдається. І ось я, наприклад, беру ре, вона радіє, щось не те. Значить, не реформа. Яке слово має бути із р? Ага, і теж ні, с. Угу. Ну, я поспішаю. Дивіться, суть в тому, що я повинна правильно підібрати слова, яких третя буква «Р», бо я ось одне слово вгадала. Знову я не вгадала, цукерка, майорат. Так, бачите, я це слово не змогла розгадати. Так, тому не знаю я матеріал, значить мені треба далі навчатися. Ну, це ж все те, що звісно, це все робиться поспіхом. Далі наступний варіант, знову ж цих цукеркових цих ігор, коли ми створюємо пари, це ось анаграма. Так? Ну, що таке анаграма, ви знаєте. Знову вона підвантажується, ви можете учням своїм дати посилання, я покажу, де воно береться, щоб я скажу, поглядаю на час, щоб я могла вписатися в наш час. Ну, я ось натискаю слово, дивіться, ха, ну, зрозуміло, що це за слово, дуже швидко тут ще й музика грає, нотна якась виходить мелодія. Все, слово ми відгадали, от, і пішло далі, печеніги, так? І так, зрозуміло, ми проходимо всі терміни з даної теми. Отже, це коли ми створюємо пари. В даному ресурсі, як я вже говорила, є ще один варіант створити не слова, точніше, перший варіант створюємо слова по темі, терміни, і потім учні от такі виконують три вправи. Наступний варіант – це магічні пари. Я натискаю, обираю магічну пару створити. Тут я пишу, наприклад, пишу, як називається моя активіті, з якої теми вона буде. Далі я пишу, який це предмет, і натискаю create, тобто створити. Зрозуміло, назва – предмет. Коли ми натискаємо create, перед нами появляється ось таке поле для редагування. Давайте ми візьмемо життя людей у первісні часи, наприклад, і як я складаю пари. Тут я пишу начебто як питання, ось Homo sapiens я написала, а тут відповідь, що це кроманьйонець. І так далі. Ну, що ми сюди ще можемо додати по цій темі? Ну, нехай буде... ну, навіть не знаю, що так швидко, енеоліт. Енеоліт. Енеоліт, так. І це у нас мідно-кам'яний вік. Це для того, щоб ви практично побачили, як це. Отже, є слово і є якби відповідь. Можна навпаки, мідно-кам'яний вік, енеоліт. І я натискаю додати пару. Дивіться, автоматично відбувається оновлення сторінки, і та пара, яку я щойно створила, додається. І так далі я по темі набираю скільки пар, щоб їх якомога більше було, тоді, звісно, що є більше варіантів, коли генерується автоматична гра, і учні можуть гратися. І ось я повертаюся тепер у мої активіті. Ми з вами обираємо цю гру, яку ми з вами разом редагували. Це у нас «Життя людей у первісні часи», і я натискаю «Плей». Дивіться, я можу вибрати аж 4 варіанти ігор. Перша – це хрестики-нолики. Коли ми обираємо варіант, граємося, наприклад, із комп'ютером, діти дуже люблять гратися, я ось вибираю цей варіант комп'ютер і роблю на все екран. І тепер що я роблю? Так, музичні інструменти в нас були, музичні інструменти, це у нас, ага, значить, отак ось буде. Так. Сюди, так, нулик я створила, так,
Тепер ходить комп'ютер, має ходити. Мабуть, я не те натиснула. І так далі. Крестик, це я сама граю, так, бачите? О, а ні, комп'ютер. Так, тепер комп'ютер ходить. Він мені, що зараз мені треба сюди поставити. Дитина є такий азар, що ж таке тотемізм? Треба сюди ж поставити ось правильно, щоб не дати можливість комп'ютеру скласти лінію. Так, все, комп'ютер завадив і так далі. Ну і дійсно, що дитини скільки розгораються очі, ну мої шестикласники вже розробили стратегію, де і як можна зайти, щоб обхитрити комп'ютера. Секрет не відкрию, своїми учнями попробуєте і з'ясуєте. Далі ж цю саму гру я можу запустити вже в якомусь іншому варіанті. Вже мої учні знають, вони вже просять, або нам давайте хрестики, або давайте нам пари, або давайте кросворд. Ось дивіться, теж сама гра, але кросворд. Тут у нас він виглядає таким чином. Так, ось, і, наприклад, я обираю, ну, магія, да? І я повинна створити ось із оцих слів унизу, що вилаштувалися, я повинна створити так, і цукерки радіють. Лишень я натискаю неправильне слово, неправильну літеру, наприклад, все, цукерки, бачите, тасуються, вони такі сумні. І мені підказує, що сюди я повинна обрати правильну літеру. І так далі. Я створюю слово чаклу, не, си, ти. Чаклу, не, си, ти. А. Б і В тут може бути, да. Тобто, бачите, в чому недолік, що англійська Б, от, і наша В, вони схожі, тому я обрала нашу українську літеру В, і чаклунство, все, цукерки радію, тому що слово створено, і так ми працюємо далі. Мені цікаво, що ви там пишете, я вас не бачу, бо ж хочу, я ж кажу, писатися якраз у, якби в нашу, вже наш вебінар, в принципі, завершився по часу. Так, ну і плей, натискаю плей, далі ось створити пари. Знову ж, ви ж бачите, ті самі, якби один раз я створила оці пари, а граюся вже третій раз. Ну, для різноманітності, адже різноманітність, вона також набридає. От, і я ось розвертаю на весь екран, і, наприклад, наука про час, хронологія, чудово цукерка радіє, історія в нас так, далі 100 років, це в нас століття, 1000 років, тисячоліття, лінія часу отак. Отак все, завершили. І ви бачите, терміни появлялися інші. Ну і ще один варіант тут пам'ять, коли меморі, коли відкриваєш квадрати, вони один за одною появляються. Ці слова треба запам'ятати, тут дуже треба мати гарну пам'ять. Тренування пам'яті відбувається. Ось вона, ця меморі. Ну, ви зрозуміли, відкриваєте по черзі квадрати, запам'ятовуєте, де що є, і потім складаєте, так якби розкриваєте всі ці ячейки. А я вам покажу ще мультічуз, таку ще гру. Ну, тут воно щось схоже таке на тестування, але воно на швидкість. І тут можна навіть викликати учнів парами або трійками до дошки, якщо вона є. А якщо немає, то учні самі собі в своїх телефонах граються і кажуть, що правильно. Ось дивіться, правильно я сказала, посипалися конфеті, воно повинно наповнитися повне бути. І так до кінця. Палеоліт, давній кам'яний вік. І знову ж таки зверніть увагу, що у мене вже було четвертий вид із цієї якби серії «Створи пару», от, і весь час різні терміни, що дуже добре. Дуже добре, так. І ось наповнюємо, і хто швидше з дітей чи справиться в класі, якщо в них гаджети, або коло дошки, якщо можна влаштувати змагання, коли ви, наприклад, вже потрудилися, бо труд спочатку повинен бути, а тоді гра. Мої учні знають золоте правило. Спочатку трудимося, а тоді граємося. Посилання на цей ресурс я навіть можу вам ось зараз дати в чат. Можу дати якусь гру, скину, якою ви пограєтеся. Лишень хочу вам нагадати, що ми з вами тут редагуємо, тут граємося і поширюємо.
натискаємо share. Тут у нас є ось посилання, яке ви можете дати своїм учням URL, а також є HTML-код, який ви можете скопіювати і вбудувати у свій сайт чи блог. І у вас буде така сторіночка, тому що багато ресурсів зараз, зокрема, коли ми готуємо матеріали до дистанційних уроків тощо, то ми тоді можемо використовувати, будувати ці коди і прямо сторінки переходити і працювати. Так, повертаюся до вас. Так, ось даю вам, дивіться, посилання на даний ресурс. Так, даю вам, давайте щось новеньке з того, що я сьогодні ще не показувала. Давайте ми візьмемо дуже просте, відлік часу в історії. Я думаю, що якщо у вас зараз є, не знаю, чи в нас є можливість, чи в нас є зараз час, ви можете зайти. Ще хочу сказати, що учням реєстрація не потрібна. Учням реєстрація не потрібна. Так. Ще мені не телефонують, тобто нас з ефіру ще не відправило зовсім, так, ви тут є. Дивіться, ось останній сайт, де представлені всі мої проєкти, школа ЄКТ, посилання, так, дистанційна академія посміхається, значить я ще на місці, дуже добре, що я ще на місці, бо, напевно, вже почався вебінар іншої спікерки, 52 хвилини, і на завершення, якщо мене немає, то буде запис, і ви тоді зможете подивитися. На завершення покажу вам ще те, де ви можете знайти для себе корисну інформацію. Насамперед, це мій сайт «Сімейна педагогіка», це для вчителів початкової школи, для дошкільників, записник сучасного учня для всіх. Це мій персональний сайт з думкою про учня, де у каталозі файлів можна знайти ось розділ інтерактивні технології КТ і приклади багатьох тих ресурсів, про які я вам показувала. Все це безкоштовно. Ну і останнє, що я вам показую, це свій канал на Ютубі «Валентина Кобила, школа ІКТ», де ви також можете для себе знайти багато цікавих методичних родзинок, не тільки для вас, а й для ваших учнів, тому що тут є різноманітні списки відтворення, мої вебінари, мої методичні родзинки і так далі. Ну і останнє, що я ще раз хочу вам нагадати, зацікавила наша робота, можете звертатися, реєструватися і брати участь у школі ІКТ. Ну а тепер я до вас повертаюся. Прощаюся з вами, дякую за увагу. Я бачу, що ми тут з модератором залишилися вже вдвох, от тому ви подивитеся все це в записі. На все вам добре, хтось мені щось друкує. Ага, ще в нас є тут колеги, ще були. Дуже добре. Дякую вам за те, що ви були уважні. Дякую вам за те, що ви мене слухали. І до нових зустрічей на просторах інтернету, Фейсбуці, Валентина Кодола. Завжди рада прийти вам на допомогу. На все добре. До побачення. До побачення, колеги. Здоров'я вам. Здоров'я вам і вашим родинам. До побачення.